Не було такої негоди, яка б умить не паралізувала столицю. А, пожалуйста, все в воді. Цієї суботи дощу вистачило 2 годин, аби місто пішло під воду. Дороги, підземні переходи, подвір'я та громадський транспорт. Секретні матеріали каналізаційної системи столиці. Як негода в компанії з корупцією вимиває все на своєму шляху. Ніколи такого не було, і знову сталося. Київ повуха у воді. Чи буде хто заперечувати, що ситуація кричуща? Мабуть, що ні, раз комунальникам доводиться вручну розчищати стоки. Ці кадри не з якихось там окраїн, це центр міста, столиці, найбільшої у Європі країни. Листя в лівньовку запихають. Минулого року, готуючи матеріал про ті самі затоплення, ми спускалися в підземний колектор у самому центрі Києва. Ви можете і самі побачити, що місця для збору води, яка мала б розподілятися підземними каналами, вдосталь. Проблема на горі, у засмічених стоках. Київський мер свого часу пояснював, що причина тому, що столиця йде під воду, у старих каналізаційних мережах, які десятиліттями ніхто не ремонтував. Це факт, що сьогоднішні повені є лише логічним наслідком того, що дренажними системами у місті до цього ніхто не займався. Однак що робити, коли вже сьогодні, а не 10 років тому, у Києві відкривають капітально відремонтовані вулиці без влаштування каналізаційних мереж? Яскравий приклад – вулиця Леонтовича, що в самому центрі Києва. Її столична влада ставила у приклад всім вулицям міста. Попри наявну велодоріжку, тут відсутня дренажна система. Не варто відкидати і банальну корупцію. Вона теж є причиною затоплення столиці. Внутрішній аудит показав, що Київводоканал при реконструкції каналізаційного колектора у Подільському районі столиці завдав збитків бюджету в понад 1,5 мільйона гривень. І це при загальному бюджеті в 4 мільйони. Окремий фактор – зволікання із ремонтом. Так, попри план реконструкції колекторів в Оболонському районі Києва, у 2018 році на ремонт не було закладено ні копійки. Освоювати гроші з бюджету почали лише минулого року, і вже на етапі проєктних робіт не обійшлося без привласнення коштів. А це сотні тисяч із бюджету. Ключова ж проблема, на яку зовсім не звертають уваги, це забудови. Столиця не має генерального плану, а тому житлові масиви зводяться за принципом «де вільно, там і має бути». Так от в Печерському районі Києва розпочати будівництво житлового комплексу на 16 поверхів. Це удвічі перевищує дозволену висотність. І таких прикладів рахувати не перерахувати. А тому без належної інфраструктури, боротьби з корупцією та генерального плану, врешті-решт, кожен дощ для міста Києва буде фатальним. Вітаю! В ефірі «Секретні матеріали». З вами у студії Юлія Семченко. Сьогодні у випуску «Передвиборчий ремонт». Як у Києві зірвало дах чиновникам, а страждають люди. Вони, звісно, ось цю штуку поцепили, але ось це все тече. Откровення першого в Україні кандидата-трансгендера. Ексклюзивне та відверте інтерв'ю. Все це і не тільки після реклами. Дочекайтеся! Напередодні виборів країна оживає та розквітає. Чиновники, що хочуть залишитись у своїх теплих кріслах на ще одну каденцію, будують дитячі та спортивні майданчики, латають дірки у асфальті, добудовують мости або просто вішують на них яскраву гірлянду. Про те, як напередодні виборів декому зносить дах у прямому сенсі цього слова. Наслідки передвиборчих потуг у наступному сюжеті. Два Верховної Ради 10А. Кілька років тут тече дах, тече підвал, але влада цього не помічає. А напередодні виборів починає активно щось робити. Ну як активно? В понеділок розібрали дах в цьому будинку, а коли в суботу пішов дощ, він, звісно, затопив усі квартири. Дивіться, що в них відбувається. Під'їзд цього столичного будинку скоріш нагадує покинутий будинок в Чорнобилі. У підвалі цілодобово тече каналізація. З першого по п'ятий поверх – грибок, який буквально з'їдає стіни. А тут на біду ще й затіяли ремонт даху. В жовтні, під час сезону злив. Там в
нашому під'їзді взагалі все залило. А у вас квартиру залило? В нас – ні. А в мене – да. Вода тече усюди, бо дах розібрали і покинули на вихідні. А коли вони розібрали дах? Почали ще в понеділок. Тобто тиждень без даху? Так. А що відбувається всередині квартир? Дивіться самі. Вони, звісно, там плівку повісили, але воно все тече, а грибок весь із цього йде. Дійшло до того, що грибок навіть в духовці. Воно постійно заливає, і зробити щось неможливо. За вихідні, щоб ліквідувати цей потоп, ніхто не з'явився. Ані представники влади, ані працівники. Лише в понеділок об 11-й будівельники неквапливо прийшли на об'єкт. Хлопці, а ви це на дах? Що у вас відбувається? Чого будинок залило в суботу? Бо ми ще не завершили. Чого за тиждень ви нічого не зробили? А хто ви такий, що я вам маю відповідати? В мене є своє керівництво. Старший бригади навіть відмовився називати фірму, яка виконує таку роботу, і відправляє нас в ЖЕК. Поясніть, хто вашу фірму винаймав, хто вам платить за такий ремонт? Я не можу вам нічого сказати, йдіть у ЖЕК, там все розкажуть. Але ЖЕК зачинений. Прийом громадян відбувається з балкону. Керівника традиційно немає. Керівник ЖЕКу є? На місці. А хто є заступник? Я. Телеканал 1+1, Євген Плінський, проект «Секретні матеріали». Можна до вас завітати за коментарем? Ні. Але його заступниця каже, що вони теж тут ні до чого і відправляють нас в керуючу компанію. Будь ласка, на Челябинську 9Г. А що Челябинська 9Г? Керуюча компанія, яка відповідає на це питання. Тут, як ви вже здогадались, теж не мають відношення до цього ремонту. А керівник керуючої компанії футболить нас в райдержадміністрацію. Вони замовники, їм відповідати. Я не являюсь замовником виконання цих робіт. Тож як направив саме вас? Я назвав вам, хто. За капітальний ремонт відповідальний начальник управління Бришко Іван Олегович. В райдержадміністрації ви не повірите, теж усі у відпустці. Куди? Бришко Іван Олегович. Во-первых, Бришка немає, я позвоню, він в відпустку. Особисто ніхто не приймає, а пояснення надають лише на прохідній, обіцяючи покарати підрядника. Потрібен коментар, хто проводить ремонт, чому так сталося? Зараз я повідомлю, спустять. Так, добре, давайте, дякую, чекати. Виконує роботи Технобудсервіс 2006, товариство з обмеженою відповідальністю. Ці втрати, буде відшкодовувати Технобудсервіс. Намагаємось дізнатись подробиці, але далі від нас просто тікають. Дайдемо, ви мені там офіційно якось скажете. Я скажу вам так, що я не маю права спускати згідно розпорядження. Ну, давайте тоді, тут, давайте мені офіційний коментар. Давайте так, на фоні цих. Я не буду нічого вам давати, запишетесь. Ми легко знайшли цю компанію «Технобудсервіс 2006» та тендер на ремонт даху за адресою бульвар Верховної Ради 10А. 1,3 мільйони гривень розіграли ще в липні, і по контракту до 30 вересня дах мали перекрити. Але до цього терміну ніхто нічого не зробив. Лише 12 жовтня, коли розпочались дощі, дах почали розбирати. По факту порушили контракт та ще й нанесли збитки жителям будинку. Цікаво, що ця компанія належить не пересічному громадянину, а депутату Поліської районної ради Київської області Сергію Опанасенко. Його «Технобудсервіс 2006» лише за останні два тижні отримала від Дніпровської районної адміністрації на свої рахунки майже 2 мільйони гривень. А столичний палац дітей та юнацтва за останні тижні теж перерахував їм майже 3 мільйони гривень. Судячи з того, як ця фірма виконує роботи на бульварі Верховної Ради 10А, можна припустити, що вона створена для відмивання бюджетних коштів. А те, як чиновники ховаються від коментарів стосовно такого ремонту, наштовхує на думку, що вони і в курсі, і в долі. Чекаємо реакції на цей матеріал як правоохоронців, так і міської влади, рейтинг якої перед виборами добряче підмочили осінні зливи. Я цю справу доведу до кінця, обіцяю.
Кожен агітує, як може. Цьогоріч кандидати в депутати хизуються не передвиборчими обіцянками, а своїми талантами. У Херсоні один з кандидатів на зустрічі з виборцями виконав запальний танок. Жанр визначити важко, однак свідки цієї витонченої хореографії аплодували. Електорату подобається. І на гречці зекономив. А ця кандидатка точно відрізняється серед інших. І для цього їй не потрібно танцювати. Перша жінка-трансгендер, яка йде у велику політику. І не боїться говорити про особисте. У матеріалі Дарії Білан. В минулому – спортивний журналіст та футбольний фанат. Проте вже 4 роки її офіційно звати Анастасія Єва Домані. Вона – перша жінка-трансгендер, який йде у велику політику. Про свої наміри балотуватись до Київради Настя написала просто у Фейсбуці. Натомість отримала шквал критики. Серед звинувачень – самопіар та хайп на темі ЛГБТ. Усе це Настя відкидає. Я своїм рішенням хочу зробити більше видимості саме для транс-спільноти, що вони повноправні учасники соціального життя. Втім, до публічності, здається, не готова. Ну, майже ніколи я не говорю і не згадую свої попередні прізвища, ім'я по батькові. Ну і я не знаю, навіщо це робити. І, хоча я не вважаю, у нас є такий термін dead name, да? Мертве ім'я, і тому ми його там не використовуємо. Наприклад, жінка досі ніяковіє від запитань про особисте. Питають про хірургічні втручання, але ж не так коректно там про хірургічні, а там, наприклад, відрізала ти собі щось або пришивала. Про її політичні амбіції не знають навіть друзі та батьки. А ось колишня дружина і донька підтримують. Чому вона до вас звертається? Ну, вона по-різному. Частіше тато звертається, може. Ну, так, тато або за ім'ям. Вона все розуміє, вона багато читає про це, і я їй розказую доступною мовою. Про дочку від попереднього шлюбу, 10-річну Софію, Настя говорить з особливим теплом. Багато питали її, що вона там, мабуть, така нещаслива дитина, що там батько в неї такий. А ви знаєте, чесно, навпаки. Вона більш щаслива, ніж в так званих традиційних сім'ях. Настя каже, попри ажіотаж навколо її персони, готова йти у політику. І сама бажає собі перемоги. Те, що я собі запланувала, то я і зроблю. А це Тимур. Він теж кандидат. Впевнений, така публічність також вплине на загальний рівень толерантності в Україні. Поява ЛГБТ-людей в Київраді – це можливо зробити їхню політику більш інклюзивною, щоб всі мали доступ до тих чи інших ресурсів, які надає Київрада. Цьогорічні вибори Тимур називає безпрецедентними з точки зору участі представників спільноти. Цього року 6 людей балотується, відкритих ЛГБТ, в тому числі я, до Київради. Ну, на жаль, поки ми не будемо відкритими, і люди не побачать, що там, я не знаю, що ми самі звичайні люди, які мають ті самі проблеми, що у всіх міста, ну, жителів міста, тобто комуналка – це проблема у всіх, незалежно від сексуальної орієнтації. Точно так, я не знаю, парки, інфраструктура, транспорт – це все, ну, спільна проблема, яку потрібно вирішувати разом. Якщо Київ цими вихідними затопило, то над Кропивницьким пронісся страшний смерч. Вітер зривав дахи, викорчовував дерева і руйнував стіни будинків. Очевидці кажуть, що негода тривала не більше 5 хвилин. Однак за цей час шкоди наробила чималої. В результаті травмовано 3 людей. Загиблих, на щастя, немає. Затамувати подих і рятуватися. В Колорадо вирує найбільша в історії штату пожежа, яка почалась ще 2 місяці тому через сильні вітри. Дим поширився вже більше, ніж на 64 тисячі гектарів і досяг країн Північної Європи. У Парижі тисячі людей вийшли на вулиці міста, аби вшанувати хвилиною мовчання пам'ять загиблого професора Самюеля Паті.
Днями у передмісті Парижу відбулось страшне вбивство. Учень відтяв шкільному вчителеві голову через те, що під час заняття він нібито образив його віру. Про страту, яку вже називають терактом, та міжнародний скандал, через який до депортації готують більше 200 осіб. Далі. Тисячі французів шанували пам'ять вбитого вчителя. У Парижі на акції був присутній міністр внутрішніх справ Жан Кастекс. У своєму твіттері він написав: «Ви нас не злякаєте, ми не боїмося». Минулої п'ятниці країну сколихнуло жорстоке вбивство викладача середньої школи. У передмісті Парижу 47-річному вчителю історії Семюелю Паті відрізали голову за те, що він показав учням карикатури на мусульманського пророка. Мій син каже, що він був милим і добрим. Що стосується тієї розмови, коли він попросив дітей-мусульман вийти з класу, мій син сказав, що це було зроблено з добрих намірів, аби захистити їх. Він мав показати карикатуру на пророка і просто сказав дітям-мусульманам: «Вийдіть, я не хочу, щоб це заділо ваші почуття». На уроці громадянської освіти, який є частиною освітньої програми у Франції, Семюель пояснював учням поняття свободи слова. Для ілюстрації взяв карикатури Шарлі Ебдо на пророка Мухаммеда. Деяким мусульманським батькам це не сподобалося, і вони поскаржилися на вчителя. Після чого на адресу викладача почали надходити погрози. Він був останнім, хто залишив клас. Він був добрий, він був ввічливий з нами. Я не знаю, що сказати. Вбивцею виявився 18-річний чеченець Абдулак Анзоров, який родом з Москви. Він старший син у багатодітній сім'ї. Останні 12 років разом з родиною проживає у Франції у статусі біженців. У нього був вид на проживання, виданий 4 березня минулого року і дійсний до березня 2030-го. У поліції про Абдулака знали як про учасника банди, але в екстремізмі не підозрювали. Людина, яка скоїла цей злочин, у другій половині дня знаходилась перед коледжем. Він просив школярів вказати на свою майбутню жертву. Після жорстокого злочину ісламський терорист сфотографував відрізану голову вчителя і виклав це фото у Твіттері. Під час затримання був озброєний і чинив опір поліцейським. В результаті правоохоронці його застрелили. Зараз ми живемо в якомусь пеклі, де кожен робить, що хоче і як хоче. І це неправильно. Тим часом глава Чечні Рамзан Кадиров написав, що злочинець не має національності. І звернув увагу на те, що журналісти роблять акцент на тому, що зловмисник був чеченцем. Водночас Кадиров закликав не провокувати віруючих. Ця трагедія змушує задуматись про те, що французьке суспільство, кажучи про демократизм, часто плутає його з вседозволеністю, демонстрацією неприпустимого ставлення до ісламських цінностей. Наразі поліція з'ясовує зв'язок терориста з родинами учнів школи, де викладав вчитель. Всього затримано 11 підозрюваних у причетності до звірячого вбивства. Президент Еммануель Макрон назвав цю трагедію ісламістським терористичним нападом. Це не випадковість. Якщо цей терорист убив учителя, то зробив це, аби знищити цінності республіки, можливість виростити наших дітей вільними громадянами, незалежно від того, звідки вони приїхали, у що вони вірять або не вірять, і яка у них релігія. Минулого місяця у Парижі було скоєно напад з ножем біля колишнього офісу сатиричного журналу «Шарлі». В результаті інциденту четверо людей поранено. 5 років тому на цьому самому місці група озброєних ісламістів напала на офіс Шарлі Ебдо. 12 осіб загинуло, в тому числі працівники редакції. Після резонансного вбивства вчителя Семюеля Паті Франція готується депортувати понад 200 потенційних екстремістів. У столиці Чехії пройшла масова акція проти карантину. Сотні футбольних і хокейних уболівальників, які вийшли на протест, вступили в зіткнення з правоохоронцями, а ті застосували світлошумові гранати, сльозогінний газ і водомети. В результаті затримали 16 осіб, адже кількість учасників антиковід-мітингу перевищила межу, дозволену правилами карантину.
Сподіваємось, що гучний кашель протестувальників викликаний газом, а не вірусом. З вами були секретні матеріали. До зустрічі на 1+1.